Вітаю вас! Сьогодні 10 липня, понеділок, і сьогодні ми записуємо завершальне відео про піст. Сьогодні я вже на воді, у нас дуже спекотно. Хотіли поїхати на природу, щоб записати відео, але неможливо, сили немає. Вчора не вдалося записати мій останній день духовного посту, тому у нас цього разу, як завжди. Коротенько вам розкажу, як пройшли 11 і 12 день духовного посту. Значить, це субота і неділя. Ввечері після океану в мене піднялась трошки температура. Я думаю, що, мабуть, я надто довго була на жарі, але на ранок все було чудово. І в суботу, в неділю в нас розпочались грози, і саме це стало причиною, що неможливо було кудись вийти записати відео. У нас просто як шторм був, і в суботу я благополучно попала під грозу. І в неділю зранку я прокинулась з кон'юнктивітом, але також до вечора все пройшло. Якщо ви на постах, то ви не хворієте, але якісь маленькі недуги, вони проходять самі собою буквально за кілька годин. Тому, щоб я могла розповісти вам якісь зміни в організмі на 11 і 12 день, особливі, щоб я почувалася погано чи важко, я нічого вам не скажу. Все було добре, я, як завжди, була бадьора. Це змінювалося періодами втоми. В спеку, звичайно, дуже важко, просто неможливо, і важко даються підйоми по сходах. Тому для мене, мабуть, це найгірше. Піднятися додому і спуститися вниз. Серце вискакує, з'являється щось схоже на головокружіння. Потрібно сідати і відпочивати. Сьогодні в нас понеділок, я вже сказала. Сьогодні я п'ю воду, і організм дуже цікавий. Все ж таки він нам диктує якісь свої умови. Я планувала бути не більше 12 днів, я розповідала на духовному пості. І ось 12-й день завершився. Я почала пити воду, яку я так хотіла. Не виходить пити багато, буквально ковточок, два, через якийсь час знов ковточок, два. І з'явився не те, щоб голод, але так смокче під ложечкою, живіт бурчить, готовий до їжі. Трошки сумно мені виходити з посту, тому що це такий невеличкий проміжок часу, котрий ти проводиш на самоті з собою, своїми думками, розважаннями, коли ти поєднуєшся з Господом, коли ти відчуваєш справжню свободу, коли ти не раб плоті, яка диктує тобі щоденні умови твого існування, а коли ти вільний. І це відчуття, воно чарівне, і шкода мені його втрачати, тому що з першим ковтком їжі розпочнеться знову таки плоть, буде набирати свою силу. Але це є нормально. Я думаю, що скільки ми живемо, стільки потрібно навчатися, і можна і свою плоть якось усмирити. Тому ось так. Також хочу сказати, що якщо, коли ви завершуєте піст, у вас з'являється радість, що все, сьогодні останній день, завтра я розпочинаю їсти. У мене також таке буває, я не ідеальна. Бувають дуже хороші пости, як ось цей, він складний був, тому що, побачите, дуже жарко. А бувають дуже складні пости, навіть буває, що в мене доба, так, щоб здавалося, це 24 години. І я дивлюся на годинник і до мене все ще година залишилась. Ура! Все завершилось. Я хочу сказати, що якщо у вас з'являється таке відчуття радості по завершенні посту, то, мабуть, цей піст більш вимушений.
ніж від щирого серця. От. Тепер про піст. Що ще можна сказати про піст? Те, що я забула вам сказати. Значить, дуже багато людей говорять, що з перших днів посту, навіть не з перших днів посту, потрібно заходити піст, з'являється страх. Вони бувають, люди бояться втратити в вазі, вони бояться, що в них будуть проблеми з нирками, з шлунком, тому що при будь-якому пості ви втрачаєте багато ваги, і, звичайно, органи трошки опускаються, і це дає про себе знати. Є люди, що в них крутиться голова, вони бояться втратити свідомість. Так я хочу сказати таким людям, що не потрібно заходити на тривалі пости, якщо у вас є будь-який страх. Тому що, якщо ви боїтесь, наприклад, води, ви не йдете і не купаєтесь правильно. Тобто це не є насильне і це не є якась повинність перед Господом. Значить, ви до цього ще не дозрілі, ви не домовилися своїми емоціями, тому що це дуже важливо. Ви не вірите в те, що це можливо і що вам нічого не буде. Коли ви заходите на піст будь-який, то це єдиний, мабуть, із всіх випадків, коли аналіз він абсолютно не потрібен. Тому що як ви можете проаналізувати, що ви без їжі і без води якийсь тривалий час знаходите? Хіба це підлягає аналізу? Вам будь-який чоловік чи жінка скаже, ні, це можна померти, це неможливо. Тому, коли річ заходить за Господа, коли річ заходить за якісь такі духовні справи, то тут немає аналізу, тому що у Господа можливо все. І такі речі, вони не пояснюються. Як ви можете пояснити, наприклад, що Господь зцілив сухого, воскресив мертвого? Те саме робили апостоли. Чи як ви можете пояснити, коли якийсь священник, екзорцист виганяє бісів? Ви розумієте, чому він виганяє, ви знаєте, що це іменем Господа, але проаналізувати і якось зрозуміти це дуже складно. Про це ви повинні пам'ятати. Тому для людей, котрі начебто вони думають, що вони можуть постити, що в них все вдається, я говорю про такі найбільш поширені помилки, які я допускала. Я не говорю про чужий досвід, я говорю про свій. З посту ви повинні виходити легко. Я б, наприклад, ще хотіла продовжувати, але я не буду продовжувати, тому що це бажання бажанням, але має бути, знову ж таки, як я сказала, має бути легкість. Я не маю виходити з посту, коли вже мені крутиться голова, коли мені зовсім погано, коли я пройшла кілька метрів, мені потрібно зупинитися. Ні, я потрібна виходити з посту бадьора. Тому на сьогодні, я думаю, що це останній день, я не думаю, я впевнена. Пізніше я вам розповім, як я буду виходити з посту, тому що це також дуже важливо. Так що запам'ятайте з правилом, що з посту ви виходите легко, значить ви ніколи у вас не буде якогось негативного досвіду, тому що організм він запам'ятовує абсолютно все. І, мабуть, найтакий яркіший досвід – це негативний. Тому що якщо вас запитати, ви скажете, хто вас образив, коли вас образив, хто що сказав. Але якщо спитати, що та людина хорошого казала, ми можемо і не згадати. Тому що іменно те, що нам завдає болю, дискомфорт, воно закарбовується дуже сильно в нашій підсвідомості. Пам'ятайте про це. Також є ще такі пастки. Буває, що також в мене було, що мені здавалося, наприклад, навіть на початку, що коли я пила таблетки, що ні, на піст я не можу зайти, мені не вдається. І все. І бачите, я 1 день, 2 дні я не здавалась, і на 3-й день в мене абсолютно все пройшло так, якби нічого не боліло. Де ті болі, вони зникли, просто зникли, вони наче як туман розвіялись. Тому
тут також потрібно вичекати, якщо ви відчуваєте, що вам стає погано, ви можете зачекати 12 годин, день, і як ви бачите, що покращення немає, а вам стає все гірше і гірше, можуть проявитися болі в шлунку, гіркота в роті. В кожного, розумієте, по-різному, не можна сказати, за когось говорити, можна говорити тільки за себе. Тоді вам потрібно виходити. І ні в якому разі не потрібно розчаровуватися, що от ви запланували стільки, а у вас стільки не вийшло. Це також, я вже багато разів повторяла, це не якісь змагання, це є у вас такий коротенький досвід викорчовування гріха. Тому що піст – це єдина річ, яка допомагає його вирвати з корнем. Коли ви бачите, звідки воно росте і звідки потрібно його видаляти. Такі речі ви повинні пам'ятати завжди. От. Також в пості добре, коли ваша сім'я вас підтримує, коли ви всі разом одне ціле, від маленьких, дорослих дітей до чоловіка, дружини чи людей, з котрими ви живете. Це також надає дуже великого запалу і це допомагає. В моєму випадку моя сім'я завжди поруч, завжди підтримують, і так само, як вони заходять на пости. Ми ніколи не заходимо, до речі, на, наприклад, духовні пости разом, я і чоловік, тому що є діти, по черзі. Коли він на духовному пості, я стараюся взяти більшу частину обов'язків, щоб він якийсь час міг провести на самоті, щоб він міг зробити прогулянки, старалася його одного також не відпускати. Ми разом проходили ці кілометри. Я думаю, що це прекрасно, коли сім'я живе, чи б'ється їхнє серце в унісон. Тепер, 4 роки назад я вам розповідала про те, що ми хочемо всиновити дитину. І так, щоб такі речі звучали, хоч це не має відношення, звичайно, до посту, але я говорила, що це наша мета, наша мрія така свого роду. Значить, ми проходили процедуру всиновлення, але перед процедурою всиновлення нам сказали, що це навіть для громадян цієї країни дуже складно, і для цього може піти 7-10 років. Неможливо. Ми вже двічі були в процедурі всиновлення і двічі отримали відмову. Після кожної відмови є якийсь період, коли ви не можете знову подаватися. Ми не здаємося, ми чекаємо, пройде час і ми обов'язково будемо подаватися знову, тому що душа потребує поповнення в сім'ї. Так що це не просто були слова, це насправді ми їх стараємося, як можемо реалізувати, і багато перешкод, так що це трошки складно. Також багато людей, котрі проходять піст, але вони п'ятидесятниця, так, це вважається часом Святого Духа. І людина проходить п'ятидесятницю і каже, так, я не отримала Святого Духа. Людина не говорить, що її піст пройшов намарно, але вона, не скажу, що розчаровується, мабуть, якийсь такий депресивний стан. Так от я хочу сказати, що як отримується Святий Дух, ніхто не знає. І це є насправді таємниця Господня, і Він сам вибирає, кому його давати, коли Він бачить, що готовність. Я повторювала багато разів, і домашні мої також думають, що п'ятидесятниця чи піст – це для Святого Духа, для отримання Святого Духа. Піст для того, щоб викорчувати гріх. Дивіться, якщо ми проаналізуємо Біблію, Господь пішов в пустелю, так? Він там знаходився 40 днів, і він був спокушений бісами, постійно він його спокушав. Це тільки по тому, що описано. Тобто, якщо так зовсім грубо, по-простому, в пустелі він зміг побороти гріх. Так? Він був безгрішний, але він ж приклад показує для нас. Тому піст нам дається для того, щоб ми змогли побороти плоть.
плоть, котра нам нав'язує, плоть, котра прислухається. Нам не тільки хороші голоса нашіптують, нам і лихі голоса нашіптують. Тому ніколи не кажіть, що ви щось не отримали чи отримали, тому що уявіть собі, коли до вас підійде ваша дитина і скаже: мама, я хочу якусь там дуже дорогу машину чи іграшку, яку ви не можете купити. І ви кажете, там, сьогодні на даний період часу це неможливо. Дитина каже: ну все, я тебе не люблю, ти погана мама, і обертається і йде. Ну це якось воно так, розумієте? Нам Господь нічого не зобов'язаний давати. Правильно? Він нам подарував цей дарунок безцінний життя, він нам подарував свобідну волю. І абсолютно все наше життя, як воно будується, є, звичайно, якісь обставини. Але ми його куємо самі, ті стежини наші життєві ми прокладаємо самі. Гріх ми не допускаємо, тому що в нас погане оточення, а ми допускаємо, тому що ми так хочемо, тому що ми дали рішення, тому що ми собі дозволили грішити, правильно? І абсолютно все в нашому житті є від ненависті до любові, від прощення, милосердя. Це все абсолютно наш власний вибір. Звичайно, ми повинні просити Господа, звичайно, Він завжди протягує руку, але якщо Він бачить, що ви заходите на піст, якщо ви клякаєте молитися з якоюсь корисною метою, кого ви хочете обдурити, себе, Господа, я думаю, що це не має значення. Я ніколи не заходжу, я на піст заходжу тільки виключно для себе, тому що мені бракує цього спокою. Мені бракує того відчуття, коли я вільна, коли мені не потрібно їсти, пити, коли я нічого не хочу. Тому що чим більше ви їсте, тим більше ви голодні, тим більше ви хочете їсти. І з'являються емоції, втома, якісь хвороби. А під час посту нічого не з'являється, все чудово. Всі ті проблеми, які вам здавалися жахливими на постах, вони здаються такими мізерними, такими невартими навіть вашої уваги. Тому за такі речі ви повинні також пам'ятати. І ще, коли ви перебуваєте в пості, ви відчуваєте полум'я любові в своєму серці. Є люди, котрі говорять, що вони мало люблять, в них мало любові. Але я думаю, що це неправда. Кожна людина народжується з тим вогником любові в серці і, мабуть, кожне життя абсолютно неповторне і різне, і життєві перешкоди, які трапляються на нашому житті, вони також роблять людину такою черствою, можливо, холодною. Можливо, є моменти, котрі були в дитинстві людей, і вони виростають, стають більш такими черствими. Але це не означає, що в них немає любові. Любов є в кожного. І от коли ви перебуваєте на пості, ця любов, вона виростає до неба. І я думаю, що це ще одна причина, чому потрібно проходити пости. Вони просто необхідні для вас. І тому це є ще одною причиною послужити Господові не на словах, а на вчинках, коли ви йому щось приносите в дарунок.